майже 20 років від терактів 11 вересня і понад 40 від початку афганської війни. Між тим Афганістан живе. І саме життя країни і війна, якій не має кінця, стала лейтмотивом нової документальної стрічки воєнкора Романа Бочкали під лаконічною назвою «Афганістан». Кожна ситуація, вона має якусь точку неповернення. Коли я повертався з Афганістану, я думав якраз про те, що там війна та конфлікт зайшов вже настільки далеко, що навіть я не знаю, а як його, власне, врегулювати. Простих рішень вже немає. Этот фильм очень простой. Он на самом деле показывает о том, что если страна ввязывается в военный конфликт на территории другого государства, то это бессмысленно. Прем'єра стрічки відбулась 19 лютого у кінотеатрі «Жовтень». Це 45 хвилин з повсякденного життя афганців очима українського документаліста. Какие-то могут быть комментарии, не могут быть. Могут быть только восхищение. Он молодец. Я не понимаю, как все это можно было снять. Вот, поэтому смотреть было очень интересно и увлекательно. Главное, чтобы понравилось. Есть фильм интересный или неинтересный. Если понравилось, главный критерий. Все. Понравилось? Ну, не да. На думку ж автора, тема його кінороботи дотична і до українського сьогодення. І це згадка в тому числі і для нас, для українців, де, на жаль, в Україні вже триває 6-й рік війна. Російсько-окупаційні сили та їх сателіти, на жаль, досі окупували та анексували частину нашої території. Ми перебуваємо теж у військовому конфлікті. Тому, якщо ми прагнемо перемоги, ми маємо діяти рішуче та швидко. Бо інакше конфлікт може зайти в стадію, коли вирішити його буде надто складно. Спасибо, що смотрели. Колективний труд. Моджахеди і торгівля смарагдами, поляка набісу та шосе смерті – все це лише невелика частина небезпечних пригод документаліста. Страшно, але я завжди відганяю від себе плохі мислі і думаю тільки про хороше. У нас з ним є договорення, що кожен день він має мені хоча б писати смс-очку, що все окей, що з ним все добре, і тоді я можу спокійно засипати. За словами Романа, він уже має матеріал для нового проєкту. Тож чекаємо на наступні кінопокази.